Слава Ісусу Христу! Вас вітають редемптористи з Івано-Франківська. Сьогодні відповідаємо на питання, чи неповносправні або психічно хворі відповідають за свої гріхи. Звісно, що не відповідають, оскільки вони не мають повного вживання розуму. Але ми дуже часто маємо справу і працюємо з нашими особливими дітками. І бачимо, що вони деколи розуміють, що вони роблять зле. Тоді, коли вони розуміють, що вони роблять зле, і вони жаліють за свої гріхи, то це є важливо, щоб вони ходили і сповідалися. Вони нас так і ходять, і сповідаються. Тому пам'ятаємо про це, що потрібно в неповносправних осіб, в лиці неповносправних осіб бачити також повноцінних осіб, які мають часткове свого роду вживання свого розуму. Звісно, ми не можемо від них вимагати такого досконалого розуміння, хоча деколи вони деякі речі розуміють краще за нас, чи відчувають краще за нас, бо я вважаю десь, що наші віросвітляни, особливо, бо маємо працю з ними, це є люди, які є дуже близькі до Бога, що вони десь вміють безпосередньо спілкуватися з ним, і вони розуміють, коли вони роблять щось зле. Церква вчить, що вони не мають відповідальності, вони можуть приступати до святого причастя, і вони так, деякі так роблять, а деякі, з якими вдалося їм пояснити до кінця, що потрібно посповідатися, перепросити Бога, то вони і сповідаються. Так само з психічно хворими особами. Якщо в них є вживання розуму, чи є моменти, коли в них десь є просвітлення якесь, то важливо є, щоб вони також приступали до сповіді, або принаймні поговорили зі священником. А священник вже знає, що з тим, що вони скажуть робити, і не боятися закликати до своїх чи неповносправних осіб вдома, які є, чи до психічно хворих священника. Не боятися, бо це є дуже важливо, щоб вони так само могли сказати, розказати те, що вони пережили, чи те, які вони добрі навіть. Деколи вони поміж того, які вони добрі, признаються, що вони щось там трошки були нечемні. І це їм стає легше, вони тоді також десь відчувають ту особливу присутність Бога. Тому будьмо такі толерантні, вічливі один до одних, але й так само стараємося одні одним давати доступ до Бога. Бо деколи є так, що люди, маючи вдома чи психічно хвору особу, чи неповносправну, бояться, стидаються закликати священика. І тим самим можна сказати, що не дозволяють тій особі побачити Бога. Бо зустріч зі священником – це не є Бог, але це є той, хто може принести Бога в Пресвятій Євхаристії до тої особи. Тому даруємо Христа і пам'ятаємо, що вони є свого роду вільні від гріхів свідомих, оскільки вони їх до кінця не розуміють, чому вони так чи інакше роблять. Але коли вони розуміють, то вони з того зможуть посповідатися і виправитися.